Всім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні я хочу показати вам свої весняні покупки секонд-хенд. Перше, що я хочу вам показати, це такий бомбер. Простий, класичний бомбер, без ніяких деталей. Зручний в комбінуванні з будь-яким одягом. Я вже мала одну фотосесію в ньому. Вставлю фотографії, або залишу свій інстаграм внизу. Хто хоче подивитись, переходьте по посилості. Чи так світло? Обійшовся він мені в 150 гривень. На якому іменно секонд, я вже не пам'ятаю. Наступне, що я хочу показати, це класична червона косуха, в якій я була на своєму відео про мої фаворити зими. Купила я її в перший день. Гривень 150, точно не пам'ятаю. Ніяких дефектів в ньому не було, крім того, що всередині написане ім'я. Емі. Тепер я Емі. Вона трошки на мене така великувата, більш брутально виглядає. Цим вона мене і заманила, тому що в мене була такого самого кольору косуха. Ця просто більша, довша, тому я її взяла. З верхню одягу найбільше, що я люблю, це шуби і бомбер. І як ви думаєте, що я знайшла? Бомбер, шуба, бомбер волосатий. Можна собі це уявити? Знаю, це... Розкажу вам історію, як я його купила. Ми були у Львові, зайшли в якийсь перший попавшийся секонд, там було дуже багато різних шуб. Я кинулась на леопард, давно дуже шукала щось леопардове, щоб не було надто сексуальне чи вульгарне. Верхній одяг, я думаю, вульгарним не може бути. Коли я не йшла, я була настільки рада, ну я там тішилась, скакала. Ну не скакала, але я дуже тішилась цьому бомберу. Це був секонд поцінений. Він коштував 420 чи 350, я вже точно не пам'ятаю. Було мінус 50% і він мені пішов 70 гривень. Находочка моя. Він двосторонній. Ну але з виворітку він такий простий атласний. У мене є і так такий простий атласний, тому мені не до чого. Ну але в принципі, якщо ти кудись виходиш побути модницею, а потім ти хочеш скритись від папараці, можеш одіти шиворіт на виворіт. Якщо продовжити тему верхнього одягу, то я хочу показати вам ще одну косуху. Проста бежева косуха. Тканина зароблена під замш, але це звичайно, що не замш. Куплена в перший день, вона заважувала десь на 120 гривень від фірми H&M. Класична косуха, ніколи не завадить вашому гардеробу. Наступний верхній одяг, який вам хочу показати, це джинсовка від H&M теж, з прорізами такими, з дирками. Я її купила на чоловічому відділі, на секонді, в передостанній день, в секонді, в якому завіз два рази в тиждень. Ой, один раз на два тижні. Це, вроді, є чоловіча, хотіла більш вінтажну, але мене купили ці дирки. Внизу дирки, повсюди дирки. Буквально пару днів назад ми зайшли в Єврошоп, і я знайшла два дуже класних одягів. Перший – це косуха з нашивками, квітами. Вона на мене трошки велика, от реально виглядає не оверсайз, а виглядає великою. Тому я не знаю, чи я буду залишати її собі, а так-то вона дуже класна. Я думала над тим, щоб зробити з якоїсь куртки самі такі нашивки, але щось я думаю, що в мене нічого не вийде. І в той же день в Євршопі я знайшла таку курточку, і зараз дуже модні. Купила цю куртку тільки через цей фасон. В будь-якому випадку цей колір буде до себе привертати всю увагу. Якщо вдіти нейтральний низ, щось можна придумати цікавеньке. Верхнім одягом ми закінчили. Боже, ви, напевно, думаєте, якщо це тільки то, що ти зараз купила собі, не існує, скільки тебе верхнього одягу взагалі, і, чесно кажучи, я вам не раджу це уявляти. Наступне, що я хочу вам показати, це буде така сорочка в клітинку велику. Вона мені просто сподобалась. Люблю оверсайз речі, люблю, коли на мені висить, коли мене не облягає. Купила я її в перший або другий день, точно не пам'ятаю, тому вона коштувала десь гривень 50. А це від фірми F&F. Наступна кофта з довгим рукавом, ззаді такий виріз цікавий. Багато вже бачила таких речей, ну не на секунді. Це від ASOS, розмір 16. То, що я казала, гарні речі переважно в великих розмірах. Цю кофту я не буду сшивати. Як на мені сидить, так і буде сидіти. Мені вже, в принципі, все одно. Наступна кофта, але це вже чорна у білу клітинку. Мав бути пояс, але я би так його не носила, тому якраз розмір 14. Кофта ідеально нова. Купила теж її у перший день, тому вона коштувала десь гривень 40-30. Наступне, що я хочу вам показати. Хто не знає, я помішана на шубах, меху, майка з мехом. Я не знаю, на що вона мені. Я думаю, я буду носити її поверх білої футболки. Подумаєте, що
хлоба на голову, наша тобі майка з мехом. А наша комусь тапки з мехом. Я теж такі тапки хотіла, між іншим, але я не знайшла. І я не ходжу вдома в тапках, тому мені навіть і не треба. Наступне, що я хочу вам показати, це буде таке легеньке платтячко. Я буду носити його плюс 15. Поверх якусь курточку, під низ колготки, кросовочки, рукав 3/4 від фірми H&M. Коли лінь думати, як одягатися, одягаєш плаття зверху куртку і все, в тебе готовий лук. Більше нічого не треба думати. І останнє з одягу. Це будуть такі спортивні дефіс, класичні штани. На них була стрілка, як в класичних штанах, тільки вона зараз запресована, треба буде її випресувати. А зверху на зав'язка з кармашками, спереду вони ще зашиті, значить вони ці штани теж давно нові. Знизу дінута. Я навіть, чесно кажучи, не бачила, яка це фірма, просто кинулась на зовнішній вигляд. Massimo Duty? Massimo Duty? Я не знаю. Штани ці можна комбінувати із каблуками спокійно, і з кросовками, звісно, що. Тому 100% піввесни я проходжу в цих штанах з кросовками. Ці штани ці я взяла в перший день, коштували вони десь гривень 70. Переходимо до взуття. Перше взуття, яке хочу вам показати, це будуть чорні адідаси суперстари. У мене були білі суперстари, у мене були чорні з білими плоскими. Я ті суперстари продала, у мене були ще одні чорні з білими плоскими. Суперстари – це мейнстрімно, я не можу нічого зробити своєю любов'ю до... Вони підходять нормально, практично до всього. Що ти тільки не одінеш, ти можеш одіти суперстари, мені здається, буде гарно. Ну, звісно, не до вечірнього плаття. Купила я їх в перший день, стан гарний. Обійшлись вони мені в гривень 160, точно не пам'ятаю. Наступне взуття, яке я собі придбала, я купила це в той самий день з курткою і з косухою в Єврошопі, але вже на новому відділі. Це такі кросовки Reebok. Вони стояли за 340 гривень. Я не знаю, хто придумає ці ціни. Там деяке взуття коштує по 2000, яке взагалі не вартує і 300 гривень, а нормальне взуття у них коштує 340. Але окей, мені це на руку. Чого я їх купила? Я дуже люблю стиль Джорданів. Мені, не знаю, мені ці рібки чимось їх нагадали. А в мене ще є знижка в Єврошопі, то обійшлись вони мені в 270 чи 275 гривень. І нарешті, останнє, що я хочу вам показати, це буде така величезна сумега. Тут знаєте скільки кишень? Мільйон. Тут 6 великих кишень. Це Zara. Вона обійшлась мені в плюс-мінус 200 гривень. Чого я її взяла? В мене є предмет комп'ютерна графіка. І деколи на пари мені треба мати свій ноутбук. Ця сумка просто ідеальна для розміру мого ноутбуку. У мене ноутбук не маленький. Це всі мої весняні покупки. Їх було не так уже і мало. Буду рада почитати ваші коментарі. Що вам сподобалось з того, що я купила собі, що не сподобалось. Може, у вас є якісь питання до мене? Буду дуже рада читати коментарі. Які б відео, можливо, ви хотіли побачити від мене? Може, у вас є якісь пропозиції? Надіюсь, ми побачимося дуже скоро. Пока!